Вимагав хабар за закриття кримінальної справи. Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань затримали прокурора Лівобережної окружної прокуратури Дніпра. Як повідомляє ДБР, він представляв сторону обвинувачення у справі про шахрайство, підроблення та збут документів, штампів, печаток. Посадовець вийшов на батька підсудного та запропонував йому за 10 тисяч доларів змінити обвинувачення на менш тяжкий злочин. Це давало можливість звільнити підсудного від кримінальної відповідальності. Правоохоронці затримали прокурора під час передачі хабаря. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії за місцем проживання прокурора та у приміщенні Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра. Йому повідомлено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії.